За легендою, ворожа диверсійно-розвідувальна група намагається захопити один з об'єктів. Йде запеклий бій. Сили противника переважають, тож наші бійці викликають підмогу. Починається операція з залучення військового флоту. Десантники катерами вирушають до точки висадки. Кулеметник спостерігаю за повітряним просторем, варіант ППО, протиповітряна оборона, а також виявляю цілі з берега. Бійці підходять до берега для десантування. Ворог встиг мінімально окопатися. Позиції треба брати штурмом. Піхотинці йдуть у наступ. Хлопці, працюємо! Умови максимально наближені до прорви. Поки перша група десантників чинила супротив, підійшла ще одна група бійців. Зараз питання повністю знищити ворога. Масованого контрудару з різних сторін, з води та землі, умовний противник врешті не витримує. Погода сьогодні дозволяла нам максимально ефективно працювати, бо бувають такі погодні умови, коли і дощ з неба, і дощ зліва, справа, і досить складно. Сухопутні війська – це такі родвійські, які пристосуються до будь-яких умов, але краще, щоб цей дощ був на землі. Відпрацювати взаємодію між піхотинцями та військовими моряками – одне з головних завдань цього вишколу. У нас морська держава, у нас є вихід в море, флот дуже потрібен, річковий теж, у нас річкові кордони з іншими країнами, ворожими на зараз. Ефективність роботи особового складу під час бойових дій залежить, зокрема, від рівня злагодженості різних підрозділів, наголошують в командуванні об'єднаних сил ЗСУ. Саме для підвищення цього рівня і проводять такі вишколи. Якщо сила, вона постійно перебуває в статичному положенні, то така сила, вона не може швидко зреагувати на будь-які зміни в обстановці. А така сила, яка постійно тренується, це як спортсмен. Якщо постійно ходиш до зали, то можеш показати м'язи. Такі м'язи цих хлопців мають постійно тренуватися. Про необхідність тренувань розповідають і військовослужбовці. Важливо, тому що рано чи пізно всі поїдемо туди, і там вони пригодяться. І ми не знаємо, що буде тут сьогодні, через час, через два, ми завжди повинні бути готові. І для цього ми завжди отрабатуємо, щоб могли вийти і показати, що ми можемо. Під час таких вишколів досвідчені бійці обов'язково діляться знаннями з тими, хто ще не був на фронті. Так, передаємо все, що маємо, по максимуму, для того, щоб вони могли, по-перше, зберегти своє життя, а по-друге, повернутися додому цілими і здоровими. Загалом у командуванні об'єднаних сил ЗСУ позитивно оцінили результат сьогоднішніх навчань. Вдосконалювати навички бійці продовжать і надалі. Наші захисники впевнені, лише такий підхід допоможе швидше вигнати ворога з української землі. Слава Україні! Героям слава! Разом переможемо! Анатолій Журавльов, Василь Міновчиков. Подробиці телеканал «Інтермарафон. Єдині новини».